Привіт всім. Запрошую вас на вечірню риболовлю на озері. Риби ще не бачу, а качки вже тут. Взяв я два спінінга. Два ультралайтика, цей до 5 грам, але вже більше. Має більший тест, тому що поломаний в декількох місцях. Я на ньому... На нього чіпляю ось цілікошки, воблери, оберталки. Зараз хочу закинути тут на обсєтничку. Ну, качка, зараз ловлю тебе. На обсєтничку провести. Може тут хтось живе. Але ж качки мені не подобаються. Не було їх тут. Поки я збирав снасть, їх тут не було. Так, і тут грязюки повно. Десь вчора дощ був. Іду я вже звідси тоді. Качки не дадуть мені ловити. Вчора дощ був, вода така темна, грязна. Добре, йду я в інше місце. Зараз спробую, зараз тут закинути. Спробую зараз тут закинути. Дохла риба плаває. Вона ж така дохла, що вже просто розлазиться. Закидаю. О, там ще й цей. Нутрія плаває. Чекачка нирнула. Невідомо. Зараз файний закид був. Спробую поки що в цих очереті покидати. Може тут хтось ховається. Хотів чіпити трішки більше ваги, але добре, що не вчепив, тому що. Ну і так дуже швидко на дно опускається. Так, що тут по нас закинь. Головне не наступити на спінінг інший. Немає де закидати, чесно кажучи. Ось туди. Може там хтось ховається. Блін, закинув через очерет. Добре, що обсітничок. Ось туди я хотів закинути. Ось туди. Ось я в тапках, щоб не завалитися. Ось туди є такий коридорчик дуже. О, коридорчик файничок. Я закинув прямо на очеред, блін. Прямо на очеред закинув. Так, зараз спробую ще раз. Вітер. Вітер, треба вважати на вітер при закиді. О, я бачив рибка. Пливла рибка за нею. Ось вона. Ось вона. Ось бас. Плив бас за нею. Давай. Плива рибка за нею. Значить, бас є, ховається. Він зараз в очереті. Блін, я знову закинув на самий очерет. Ось тут був бас. Він тут зупинився і розвернувся. Блін, що ж тобі не сподобалось? Чому ти не клюнув? О, ударчик був. Був ударчик.
Дарчики, бас плив за моїм червоним раком. Давай ще раз закину ось туди. Далі ще трошки. Трішки помаліше буду вести, може. Там просто чим швидше крутиш, тим швидше там гарно грають ці клечні, чи як там, рака. Вони вже на повільній проводці, вони майже не рухаються. Та все, рибка провела один раз, побачила, що щось не те, і все, до побачення, що той рак крутиться десь в різні сторони. Незрозуміло. Тут я кидав чи ні? Штаринці позаважали, як їх. Блін, камниці, звісно. Так, тут я, мабуть. Да, тут я кидав, тут ці були просто. Тут були качки, вони мені не давали нормально закинути проводку зробити. Є бас, він тут ховається, але кажуть, зараз він ніби на нересті чи що, щось типу того. Хтось каже, нереститься, хтось каже, ні. Не знаю, чесно кажучи, не перевіряв цю інформацію. То, що бас ховається в цьому, це я вже побачив. Плавав він за моєю приманочкою. Добре, зараз я тут зміню приманочку, попробую закинути на щось інше. Пробую зараз на ось таку зелену. Розчерябши цю закидати. Червона, зелена. Контраст є. Зараз будемо пробувати. Може вона зреагує на зелену. За червоною пливла. Ударчик був. Блін, закинув. Знов на кущі і знов обломчик. Ладно, нічого. Зараз ми перезакинемо. Все поправимо. Все ніби в нормі. Трошки перекошено, бо лежала сплюснута в коробці. О, зараз файний закид. Ходжу далі. Так, щось тут така місцина є. Це прям труба. Спробуй ось тут закинути. Добре, міняю на червону. На червоні, мабуть, зупинюся. Зовсім забувся, що мені ось така штука. Тут же 6 грамчиків десь, по-моєму. Чи бураха. Але та штука дуже широка і велика, то вона летить не дуже далеко. Парусить. Так, ціпив я червону. Спробую закинути туди очерет. О, не зовсім очерет, але нормально. Це вже буде рівномірна проводка. Рівномірочка. Подивимося, що тут насправді. Ніхто не пливе за ним. Ніхто за ним не хоче плисти. Добре, йду я туди далі. Не буду тратити час. Там окунців хочу половити. Це місце я хотів пройти. Я на нього прийшов. Хочу покидати.
цій пристані. Пристань, порт. Як сказати, можна і так, і так. Да, водичка сьогодні відносно інших. Відносно інших днів зовсім не прозора. Хто за ним не пливе, кому не потрібно, тому залишаємо як є. Так, зібрав відвідний повідочок на блубердіку. Грузик 2,5 грамчика на застібці від основної нитки. І повідець флюркарбон тоненький на розрив десь 2 з копійками, 2,7. Кілограмчика 0,20, де ще 0,18, не пам'ятаю, по-моєму 0,18. Ось зараз закидаю туди. А, і гачечок, да, гачечок звичайний, риболовний, з засічками. На гачку є засічки, щоб приманка, яка насаджується на гачок, вона не злазила. Ось. На гачок я нацепив жовту, типу силіконову штучку від якоїсь фігні, не пам'ятаю, від чогось там відірвав. І хочу спробувати подивитися, чи буде на неї реагувати окон, чи ні. Щось не дуже. Йду трошки вище, щоб закидати прямо туди, в той куточок. Ось. В той куточок треба закидати. І вони там збираються. Прозора вода, гарно видно їх жрайку там прям. Порівняно з тим, що було, голубенька водичка, не зрівняти. Навіть і не віриться, що тут була голубенька водичка. Так, зараз із цих зазубринок я... Зазубринки знаходяться тут, щоб не знімалася приманочка. Ну, люба приманка, яка насаджується. Це гачечок. Де риболовний звичайний. Ось тут на зазубринках навіть зацепилось. Дуже зручно надівати силіконові різні штучки. Вони не злазять. Тримаються там до останнього. Так, чіпив я силіконову штучку від іграшки. Минулого разу я відразу зловив на неї окунця. Ну, тут погодні умови і все інше, тому не факт, що зараз спрацює. Опариша я так само сьогодні взяв. І швидше все, що я на опариша буду ловити. Спробую, звісно, ще декілька силіконових приманок. Але швидше всього, що буду ловити на опариша. Так, пробую ось таку брахостику від Crazy Fish покидати. Подивимося, що з цього вийде. О, закид. Прямо десяточку. Рівномірна проводочка.
не факт, що я сьогодні щось піймаю. Давай спробуємо звідти. Не факт, що я сьогодні щось піймаю. Треба чіпляти опариша все-таки. І дивитися, чи я хочу з опаришем сьогодні по вулиці ловити. І нічого. На рибку нічого не хоче клювати. Є. Супер. Бас. Ух ти. Бас. Не окунь, бас. Клас. Оцього я не очікував. Єс. Я на окуня розраховував. А тут басик такий красавчик. Ха-ха-ха. Супер. Я супер мега задоволений. Басик. На віброхвостик від Crazy Fish. Де який шустрий. Даже не встиг показати. Блін, клас, кайф. Є, батик, на віброхвостик маленький. Офігеть. Клас. Супер, це да. Я мега задоволений. Навіть не розраховував на баса сьогодні. Думав, як завжди, хоч якогось кунця спіймати. А тут бац і бац. На дрібненького віброхвостика. Клас. Просто клас. Неймовірно. На рівномірну проводочку. Клас. Просто клас. Все, йду ще раз туди, прям закину на глибину. Це мене розбадьорило. Баса спіймав. Клас. Хоч він і невеличкий, але кайфану я. Ну він потужний. Ну він потужний. Як рідний поведець. Робить свою справу. Ну, не знаю, чи інший монтаж би приніс би мені щось краще, чи когось. Але те, що відвідний спрацював, це факт. Це круто. Закидаю ще туди, вздовж берега. Баса не так просто спіймати. Все ж на місці. Так, все на місці. Хвостик на місці. Щось там. Качка хоче від інших качок. Це круто. Це крутяк. Треба опустити на саме дно. Зараз дам опуститись. Ось, треба опуститись на саме дно. І тепер тихесенько викручую. Викручую шнур. Бас, це клас. Просто неймовірно. Я не очікував. Так завжди. Так завжди. Це дуже добре, що я спіймав хоч. Щось. То буває, як правило, на щось настроїшся. Думаю, що зараз точно. Ось, минулого разу ловилась. О, знов хтось є. Хтось є. Це вже на цей раз вже окуне. Чи бас? Ні, знову бас. Знову бас. Вау! Знову бас. Клас! Ну, в мене сьогодні прям... У мене сьогодні прям Ельдорадо.
клас. Чекай, дайте в руках потримаю такого моцного, такого красавчика зеленого на блубердик. Чекай, зараз тебе випущу. Та чекай ти, блін. Та чекай, все. Тік, не втік. Дай тобі зніму хоч ось так. Бас на блубердик. Супер. Просто клас. Неймовірно. Бабах. Пішов. Клас. Другий бас. Так, куди я закинув? Воду, надіюсь. Не видно зовсім, куди летить. Блін, я не думаю, що я не воду закинув. Клас. Це дуже чудово сьогодні. Риболовля. Так, я не на воду закинув. Блінчі. Ну це. Дерев'яний пеньочок. Поправлю за одне віброхвостик. Ну, віброхвостик дає жару. Класно. Класно, чудово. Я ось думаю, може велико прицепити віброхвоста і закидати туди далеко. Може теж буде результат. Тільки від більшого. Мається на увазі більший результат. Ну я і цим задоволений. Дуже десь закинув на це, на кущі утягнув. Іду, щоб не запутати. Я вже бачу, що на кущах. Все ціле, все супер. Блін, закидати незручно, тому що вітер дує. Хочеться відійти далі, але тут ж до шпірця. Вони під низом ховаються. Ті рибки. О, все закинув. Ще другий раз думав, що це окунь. Відходжу назад, бо я закидав звідси, зі сторони, тобто здалеку. Можна сказати, перевершив свій рекорд у кількості басів за одну риболовлю. Так, ніби закинув файно, чи ні? Чи все-таки десь там на стовпа якогось? Все тонке, тендітне. Не видно добре, куди летить. Максимально повільно вимотую шнур. Нема нічого. О, бас пливе. О, який він здоровенький. Я його бачу, звісно, його не видно на камеру. Ну тут є бас, плаває більший такий. Клас. Можна, звісно, щось і більше вцепити, попробувати. О, клювака була, мабуть. Клювака, мабуть, була, або хвостик. Ось. На гачку. Надіти залишився. Зараз я подивлюся, в мене є там багато різних віброхвостиків. Єдине, що гачечки треба дивитися. Якось все-таки я настроївся на окунців. Не впевнений я, що ще басів зловлю. Тому
зараз буде ще чіпляти іншу приманочку у вигляді такого соплі черв'ячка, не пам'ятаю, як він називається. Може ще одного вібрахвостика вцеплю, не знаю, подивлюся. Що там в мене є? Який колір? Зараз подивлюся, який колір в мене є. Так, щось такі вібрахвостики від Crazy Fish ловлять басів. Так, тепер спробую такого вібрахвостика. Трошки завеликий для цього. Дуже завеликий, я би навіть сказав. Для цього гачка, верніше гачок, це дуже замаленький для цього вібрахвостика. Але баси тут плавають такі нормальні. Тому, якщо бас схопить, то він може, в принципі, схопити нормально, так, щоб і з гачком разом. І що таке? Була клювака чи ні? Ніби ні. Закидаю на глибину. Даємо опуститись приманці на дно і починаємо поводку. Повільно викручую. Не хочу реагувати на таку рибку. Знову ж таки не по розміру, але вдягаю ось таку якусь китайську рибку вібрахвостика. Пробуємо на червону спіймати щось. Тут головне закид зробити ще файний. Закинути не на кущ, а в воду. О, йди. Іде за ним, іде бас, пливе за рибкою червоною, але щось не вирішив її взяти. Ніби клював, щось дьоргав, але так і не вирішив. Десь такого розміру, як і до цього був, точно такий самий. Так, дав опуститися грузику на дно. І зараз він чіпляє все, що там є на дні. А на дні там досить великі камінюки. Плив бас, плив за червоною грибкою, але щось не захотів. Спробую з тієї сторони. Приманити такого сюди. Так, знову Crazy Fish. Рибка трішки іншого кольору. Пробуємо, дивимося. Я так розумію, що та рибка по кольору вона схожа на малька самого баса, має таке відчуття. Це якась коричнева прозора трошечки. Але мені здається, сам колір коричневий
схожий на малька баса. Так, ще один крізіфіш, тільки колір інший, що такий бордово-червоний. По два рази закидаю, один раз туди, другий раз сюди. Надіюсь, воду закину чи ні. Хочу ще все-таки спробувати на опаришу. Кунців половити. Сьогодні така пасмурна погода. Бачиш, я тут вже начіпляв повно всякого зілля зверху. Це не варіант. Так, тепер ще твістерочок від Crazy Fish. Пробую ще на твістерочок. Чіпляю опариші. Пробую зловити щось, когось на опариші. Вірніше, швидше всього, окунців. І буду збиратися вже їхати додому. Клювання якісь є. Є. Клювання є, але щось не наважується. Є клювання, але не наважується. Чим? Тримай. Так, да, зараз не видно. Я вже теж зайду, вже ще пару хвилин. Блін, кліваки є. А щоб зловити? Ух ти, як клюнув. Дивись. О, є! Влад, Владик! Є, конець красавчик, повний рот ось опаришів. Повний рот опаришів. Дай-ка я тебе інструментом достану, бо ти так заковтнув жадно. Бач, на силікошки ти не хочеш брати, а як опариші, то... Молодець. Гарно взяв. Чекай, зараз я відціплю. Ось. Красунчик. Просто красень. Опариші. Клює просто. Неймовірно. Клас. Клює раз за разом. Ще в ту сторону закину. Ще з тієї сторони перевіримо, чи є там хтось голодний і бажаючи поїсти опаришів. Є.
закину ще свого рака. Бачу, починають баси пригати. О, починають, вони вже починають свою двіжуху, свою гру. Спробую на рака. Але я вже буду йти все одно, тому вряд чи я когось піймаю. На того рака. Вряд чи я когось піймаю на того рака, але два рази закину. Сьогодні, кажу, і так рекорд побив по кількості зловлених басів за одну риболовлю. Ще й красивого окунця райдужного спіймав. Це просто супер. Ніхто за ним не пливе ніби. Чи пливе? Не видно. Чи хтось пливе, чи не пливе. Вони то хлюпаються, але... Не факт, що вони будуть ловитися. Це ось така була сьогодні чудова риболовля. Дуже кайфанув, півтори годинки. Клас. Звісно, хотілося б ще більше, але немає часу більше рибалити. Все, маю їхати. Всім щасливо, до наступного відео. Прикол, ще на хліб зловив ось такого красавця. Не знаю, що це за риба, правда. Не знаю. Але на хлібчик ось такі ще рибки тут плавають, ловляться. Чесно кажучи, я думав, що це баси.